Ми у Євгенія Зіновича на пасіці, це у нього вулик козацький. Так. Вулик козацький, який я посадив на високе дно. Дно має 150 міліметрів. І там ти нічого не побачиш. Ага. Тут все продумано, і прилітна дошка в тому числі. Ага, прикриває літочок. Значить, що вона функції цієї прильотної дошки? Як прилітна дошка, а коли ми ось так закриємо, то немає ось того потоку повітря холодного. Прямого сквозняка немає, а от по бокам проходить. По цих кутиках проходить. Так. Оце таке призначення цієї дошки. Тепер ззаді ми маємо, якщо ми будемо вести про дно, так, то ми, мабуть, перейдемо краще дивитися на то дно. Ага. Отам, на тому вулику глянемо. Так. Так, це ще один вулик козацький. Ні, це не козацький, це самий звичайний. А, це звичайний, але тут будівництво саме дно. Дно. Він сидить на такому дні. Так. Так. Зараз ми подивимося, що тут у нас робиться. Дечка, це такий для... піддончик. А на піддончику ми зупинимо, приділимо йому увагу цьому піддончику. Ну те, що тут збирається мусор і легко чистити, це ми вже побачили. Але ж якщо подивитися на цю сторону, то тут воно зроблений піддончик, бачите, як з жесті, загнута жесть, верніше бляха української. Так. І отут в кутиках прорізано ось таким чином. Чому? Конденсат. Конденсат проходить і скапує сюди. А він тут збирається конденсату. Конденсату достатньо багато. Ага, оце призначення тут таке. Витікає, да. І, а тепер, ви бачите, потік повітря. Ось в самому дні ось є. Сіточка там. Да, там є такий проріз. 40 мм і на 32. Є такий 40 мм на 32 проріз засідчати, щоб знизу ніхто туди не ліз. І потік повітря з цього проріза протяга проходить сюди і в льоток туди. Тобто такий постійний сквознячок. Так, і я додам, що я раніше також експериментував з денцями з січатим дном і зупинився на тому, що дуже великий отвір, багато для бджіл, да, холоду. 40 мм я теж це дослідив. Фактично таку полосочку, да, невеличку. 40 мм на 32. І цього достатньо. Цього достатньо цілком і на літо, і на зиму. Так. Так. Ще в нас є так, далі, така там річ, сітка, де ми збираємо. Ось, у нас вже є підморчик. Підмор, так. Да. Угу. Підмор. Це треба вже пройти, його позбирати. Так. Так, оце у нас є така сітка. А далі ми продовжимо дно розглядати в іншому місці, бо тут зараз всіх немає частин. Це дно багатофункціональне, угу, крім того, що ми тільки що побачили. Ще збір пилку. Передбачається донними пилцезбірниками. Донними пилцезбірниками збирати пилок. Угу. Правильно, бжолини обніжжя, так? Угу. Так, повернулись ми до козацького вулика. Ось тут. Утеплення. Євгеній Зінович нам трошки розкаже. Це козацький вулик. Оце такі утеплення, і більше тут нічого немає. А тут живуть бжолки. Угу. Значить, висота тут рамок 61 сантиметр. Так. Висота в цілому цього корпуса 61 сантиметр, але ж тут є решітка така. Тобто це крупнючі такі здорові рамки виходить. Так, да, зараз я покажу ті рамки. Угу. Зараз я покажу. І клуб сидить, починає знизу, і ти йому кормів хватає, да, постоянно корма над головою технологія, у нього. Технологія, да, так, технологія пасічникування тут. І тут така воздушна подушка. Оце воздушна подушка, так. Да. Угу. Воздушна подушка, ціль цієї воздушної подушки. Бжоли, коли їх багато, період, коли роїння, їм нема куди діватися. Вони виходять сюди. То, що бороди, сідають прямо. Бороди, да, бороди, угу, не висять. Далі. Оце ж корпус на 145-ту рамку. Так.
тут ми вкладаємо рамочки 145. Це магазинна надставка вже ось тут. Так. Я її зараз використовую на зиму, ну так як для утеплення. Да? Угу. Ну їх це літо я поставив аж 3 магазинних надставки. Це корпус на 12 дадановських рамок. Угу. 145 рамочка. 3 якраз достатньо. Скажімо так, 2,5 корпуси були, були з медом. Угу. Ну це 12 рамочні корпуса. 12 рамочні корпуса по 140 на 145 рамку. А як же вони тут, коли виходять, там не забудовують ці щілини? Ні, там... вони тут не забудовують. Наверх саме йдуть. Це те, так? Що така повітряна така подушка, а по весні беремо ці рамки. Почекай, я піду в рамку таки принесу, щоб було нагляд. Добре. Давай. Так, поїхали. Весною. Потрібно оновити гніздо, 50% оновлює гнізда. Тут 8 ось таких рамочок. Ага. То 2 з одного краю, 2 з другого краю рамочки. Вони там залишки меду є. Беремо вилочкою, трохи його колупаємо. Так. І ці рамку ставимо ось в цей простір. Опускаємо цей простір. Сюди, от коробку. От сюди опускаємо. От цей простір. Всю коробку внутрь, так? Чи? Ні, ось сюди. А, прямо все, так робимо. Так. Отак, опустили ми сюди. Угу. І вони там забирають. А на їхнє місце, ага, на їхнє місце ставимо рамочки з вощиною. Угу. Ці 2 центральних, які в нас посередині, 4 рамочки залишилося, 2 в одну сторону, 2 в другу сторону відсунули. Угу. І посередині 4 рамочки з вощиною поставили. Все. А ці 4 наша... рамки по кругу тут висали, так, з медом. Так, вони так. Залишки меду так, ви так, виносять так, оттуда. Так. Угу. Все, от далі забираємо ці рамки. Звідси витягуємо ці рамочки. Угу. О, взяли, витягнули їх. Ну, а далі куди? В воскотопку. Розумію. Все, це наші функції на цьому закінчилися. Далі собі. Кидаємо рамки сушу, кидаємо рамки з вощиною. 2-3 корпуси наверх складаємо, і наша робота на цьому завершилася. Контроль закліщеності обов'язковий. Угу. Ось і все. Це дуже все. Хороший улик, особливо для дачників. От я замітив, все, що да. Для себе такий мать і магазинчики, ну, качаєш мед з магазинчиків. Я мав спочатку да? таку думку, що це тільки для дачників. А потім моя думка змінилася. Ага. І дуже кардинально. А далі ми зараз продовжимо, я тобі покажу, чому ця думка змінилася. Він великий раціоналізатор. От так, так, такий от вулик козацький. Ну це вулик не мій, і дно не моє. Ну, я поєднав. Ну, ти нам розказав, який він, що він себе представляє. Дно високе, дещо я його так, покращення йому зробив деякі. А вулик козацький, це на ютубі є. Володимир Баран, він виступав ще на, з Червонограда, ага. Він ще на Апімоді 2013 його продемонстрував. І постійно на всіх виставках пасічних, на бролярських кругах, він є з цим вуликом. Це я його взяв, ну, конструкцію цього вулика, але ж посадив на ось таке дно. Угу. Для того, щоб забирати... Забирати і підмор, і підмор, і пиловки. А тут прямо і пилковловлювач вбудований в це дно. Пішли далі. Покажемо далі тоді. Так, ну такий козацький вулик.